Перспектива повної перемоги Росії давно втратила реалістичність. Її армія платить катастрофічну ціну. Сукупні втрати уже перевищили 1,4 мільйона людей. А дефіцит російського бюджету вже у першому кварталі 2026 року перевищив річний план, тоді як доходи від нафти і газу впали на 45% у річному вимірі. Резерви Фонду національного добробуту тануть, скоротились із 6,5% ВВП на початку війни до 1,8% в квітні 26-го. Тож простір для фінансування війни стає дедалі вужчим. Навіть у традиційно терплячому російському суспільстві накопичується роздратування. Росіяни дедалі більше невдоволені обмеженням інтернету та соціальних мереж, постійним перебоєм із зв'язком, атаками безпілотників і поступовим зникненням відчуття безпеки всередині самої Росії. Тим часом українські дрони і ракети методично демонтують елементи російської воєнної економіки. Під ударами опиняються найбільші нафтові заводи, логістичні вузли, електростанції, склади та оборонні підприємства. Навіть Крим, головний трофей Путіна після 2014 року, стикається із проблемами постачання пального, електроенергії, військової логістики та перетворюється на повністю ізольований регіон без світла, бензину, води і туристів, що є головним джерелом доходів для мешканців півострова. Може бути помилкова думка, що Кремль мститься нам за удари по НПЗ. Але якщо відновити всю хронологію війни РФ проти України, то нищення мирного населення вони почали задовго до посилення українських ударів. Облога Маріуполя, битва за Чернігів, Харків та сотні інших епізодів сталися тоді, коли російська паливна інфраструктура працювала цілком спокійно. Саме тому удари по російській енергетиці мають значення значно більше, ніж просто знищення чергового заводу чи резервуара із паливом. Голка кощея російської воєнної машини захована не в кремлівських кабінетах, а в нафтопроводах, на НПЗ, підстанціях, у залізничних вузлах. І що менше працює ця система, то менше ресурсів у Росії залишається для продовження війни. У цьому відео ми поговоримо не лише про очевидні, а й про неявні наслідки ударів українських сил оборони по російській нафтовій інфраструктурі. Чому кілька влучань по нафтопереробці можуть завдати Кремлю не менше проблем, ніж втрати на фронті? Як паливний дефіцит перетворюється на бюджетні діри, конфлікти в елітах та інші проблеми? І чи справді саме російська енергетика – головна вразливість путінського режиму? Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2026 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям. А також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Удари по бензоколонці імперії. Другий фронт війни. Куди досягають українські цілі? Якщо на фронті Росія воює танками, артилерією та ракетами, то в тилу її армія воює бензином, дизелем, газом та матеріалами. Тому українська кампанія ударів по російській енергетичній інфраструктурі перестала бути лише символічними акціями чи медійними перемогами. Україна відкрила їй ще один фронт війни проти російської воєнної економіки. Головними цілями стали нафтопереробні заводи по всій території РФ, навіть ті, що раніше вважалися недосяжними для українських засобів ураження. Одним із найпоказовіших епізодів останніх тижнів стала атака на Омський НПЗ компанії «Газпромнефть», найбільший нафтопереробний завод Росії із потужністю близько 22 мільйонів тонн нафти на рік.
Підприємство розташоване майже за 2,5 тисячі кілометрів від українського кордону і до цього не зазнавало атак. На фото та відео із місця подій можна побачити кілька влучань по території підприємства. Однією з цілей стала установка первинної переробки нафти, яка є критичним елементом роботи будь-якого НПЗ. Після удару завод був змушений призупинити роботу для оцінки пошкоджень і проведення відновлювальних робіт. Для російського паливного ринку це особливо болісно, адже Омський НПЗ є найбільшим виробником бензину в країні. Цей удар став демонстрацією не лише дальності українських дронів, а й зміни самої логіки кампанії. Безпечних регіонів для російської нафтопереробки більше не існує. І ще одним епізодом стала атака на НПЗ «Лукойл Ніжегород Нефтеоргсінтез» у Кстово Нижньогородської області. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, уразили установку первинної переробки нафти АВТ-6 із подальшою пожежею на території підприємства. Завод належить до найбільших нафтопереробних підприємств Росії із потужністю близько 17 мільйонів тонн нафти на рік та виробляє бензин, дизельне пальне, авіаційне паливо і мастильні матеріали, значна частина яких використовується для забезпечення потреб Збройних сил держави-агресора. Одночасно вразили склад безпілотників противника в районі Кам'янки Запорізької області, командно-спостережний пункт противника в районі Вільшаної Харківської області та залізничний міст через річку Сіверський Донець в районі Станиці Луганської, який використовувався для постачання військ на окупованих територіях. Після атак українських дронів пожежі фіксувалися у місті Слов'янськ на Кубані Краснодарського краю, який забезпечує близько 9% усієї нафтопереробки Південного федерального округу та активно працює через чорноморські порти. У Белгороді повідомляли про займання об'єктів газотранспортної інфраструктури та території аеропорту. Супутникові системи NASA Firms зафіксували пожежі на енергетичних об'єктах окупованого Криму, зокрема на підстанціях Саки та Західнокримська. Окремо, сили оборони повторно атакували підприємство Ніжнєкамськ-Нафтохім у Татарстані, яке виробляє синтетичний каучук та іншу продукцію для російського ВПК. Серед інших цілей були Саратовський НПЗ та військовий аеродром у Борисоглебську Воронезької області. У ніч проти 6 липня Україна здійснила одну із наймасштабніших повітряних операцій за час війни. Під ударом опинилися понад 20 російських регіонів, окупований Крим та акваторія Азовського моря. Російське Міністерство оборони заявило про нібито знищення 519 українських безпілотників, однак традиційно не повідомило загальної кількості цілей, які брали участь в операції. У Ярославлі безпілотники атакували НПЗ «Славнефть-Янос», один із найбільших заводів країни. Влада Ярославської області підтвердила атаку безпілотників, однак традиційно утрималася від повідомлень про масштаби пошкоджень. Через загрозу повторних ударів навіть перекрили рух у напрямку Москви. Повідомлялося про удар по заводу «Азовкабель» у тимчасово окупованому Бердянську, який російські військові використовували для розміщення особового складу. Займання підтверджували як місцеві жителі, так і супутникові системи моніторингу пожеж NASA Firms. Нарешті вся Москва, вся горить. Наприкінці червня українські дрони двічі вдарили по московському нафтопереробному заводу в Капотні, південно-східному адміністративному окрузі, ключовому паливному вузлу російської столиці. Це не периферійна нафтобаза, а завод «Газпромнефті», який у 2024 році переробив 11,6 мільйонів тонн нафти і виробив 2,9 мільйонів тонн бензину, 3,2 мільйонів тонн дизеля та 1,3 мільйонів тонн бітуму. Тобто удар прийшовся на реальне джерело пального для Москви. Це руйнує міф про недоторканність путінського режиму. Це демонструє і російському суспільству, і міжнародним партнерам, що Росія не є недосяжною фортецею, а Україна здатна переносити війну на територію держави-агресора. Перший удар 16 червня вивів з ладу установку АВТ-6 потужністю близько 160 тисяч барелів на добу. Вона забезпечувала приблизно 53% переробки заводу. Кремль розраховував швидко відновити хоча б половину потужностей, але
18 червня дрони вдарили повторно, уже по сучасному комплексу Європлюс, введеному після модернізації. Його потужність оцінювали у 140 тисяч барелів на добу, або іще 47% переробки. На супутникових знімках, які поширили, видно пошкоджені резервуари, зокрема той самий бак, що став мемом. Кришку вибухом зірвало і підкинуло на десятки метрів в небо. Для Москви це був не просто хлопок на промзоні, а наочна демонстрація. Війна дісталася до інфраструктури, яка живить столицю пальним. Наслідок критичний. Після цих атак були уражені дві головні установки, міжустановкові трубопроводи, допоміжне обладнання та резервуари із готовими нафтопродуктами. Wall Street Journal називає цю атаку переломним моментом нинішньої паливної кризи. Українські дрони прорвали щільну систему ППО і вразили головний НПЗ російської столиці. Масштаб удару по московському регіону особливо болючий для Кремля. У Москві та області зареєстровано близько 14% усіх легкових автомобілів Росії. На цей регіон припадає приблизно 19% автомобільних вантажоперевезень і близько 40% пасажирських авіаперевезень. Тому перебої в московському контурі – це не просто локальна проблема столиці, а параліч логістики та сигнал про слабкість Кремля. Кримський напрямок. Окремий фронт кризи – Крим. У цьому напрямку Збройні сили провернули одну із найрозумніших військових хитрощів у війні. І Росія потрапила прямо в пастку. Україна вивела із ладу ключові енергоресурси в окупованому Криму, зануривши окуповані території у повну ізоляцію та тотальний блекаут. За супутниковими знімками, оприлюдненими Інститутом вивчення війни, майже весь Крим, де мешкають близько 1,5 мільйона людей, занурився у темряву. Нічні атаки по Криму паралізують півострів. Уражено 2 ТЕС у Севастополі та Сімферополі. У Феодосії розбито критичний енергооб'єкт. У Гвардійському запалав військовий аеродром. Для цього знищили російські системи ППО, які захищали Керченський міст. Росія кинулася захищати міст, очікуючи на наступний удар. Але саме цього і хотіла Україна, бо міст ніколи не був справжньою метою. Натомість українські безпілотники завдали ударів по електростанціях, залізничних коліях та транспортних маршрутах по всьому Криму. Але що важливіше, йшлося не про знищення території, а про знищення логістики. Без палива, електроенергії та транспорту навіть найсильніша армія починає слабшати. Військові експерти називають це логістичною війною. Перемогою без захоплення міст, бо Росія втрачає здатність захищатися. І далі українські сили продовжили завдавати ударів по логістиці, посиливши у липні удари по сухопутних і морських маршрутах до Криму. Зокрема, українські безпілотники атакували російські танкери в Азовському морі, щоб ускладнити паливне забезпечення окупованого Криму. Командувач сил безпілотних систем України Роберт Броуді повідомив про ураження загалом близько 20 суден із бензином для Криму. Пожежу в акваторії Азовського моря зафіксували і NASA Firms. На початку липня українські військові ще більше наростили інтенсивність ударів по вантажівках на сухопутних маршрутах через окуповані території. Про це свідчить аналіз французького осінт-аналітика Клемана Молена. За перший тиждень липня українські військові атакували понад 240 вантажівок на окупованих Росією територіях. Таку оцінку Молен зробив на основі відеоударів. У середньому, за підрахунками аналітика, удари завдавалися по 34 вантажівкам на день. Для порівняння, у червні цей показник становив приблизно 20 машин на день. Загалом, за червень, українські військові атакували приблизно 600 вантажівок, із яких приблизно 80 були бензовозами. Зросла кількість ударів і на західному в'їзді до Криму через селище Чаплинка у Херсонській області. На думку Молена, це може суттєво ускладнити використання цього маршруту. Аналітик також звернув увагу на велику кількість ударів по ключових дорогах, що ведуть до Донецька. Усі логістичні шляхи, які ведуть до стратегічно важливого для Росії міста, постійно перебувають під загрозою, зазначив
він. Після ударів українських дронів по логістичній інфраструктурі та паливних об'єктах забезпечення Криму для Росії перетворилося все це на окрему проблему. Ключовим маршрутом постачання сьогодні залишається траса Новоросія, яка проходить окупованими територіями уздовж Азовського моря та веде до Сімферополя. Фактично, це єдина повноцінна артерія для вантажного транспорту. І ще наприкінці 22-го року Росія заборонила рух вантажівок Керченським мостом, а після ударів українських безпілотників по автомобільних поромах у червні 26-го можливості альтернативного сполучення іще більше скоротилися. Війна почала закладатися безпосередньо у вартість логістики. Російське видання «Вот так» повідомляє, що після українських ударів по маршрутах постачання доставка вантажів до Криму подорожчала у 3-6 разів. Кожен рейс тепер включає ризик атаки безпілотників, простоїв на блокпостах, дефіциту пального та повернення порожнім транспортом. Якщо раніше кримський напрямок обходився перевізникам приблизно у 91 цент за кілометр, то зараз ставки зросли від 2,6 до 5,2 долара за кілометр, залежно від маршруту, ризиків та характеру вантажу. За даними біржі автоперевезень, транспортування стандартного вантажу вагою 20 тонн за маршрутом Москва-Сімферополь сьогодні оцінюється від 7800 до 9100 доларів. Для порівняння, доставка такого самого вантажу із Москви до Пермі, яка розташована більш ніж за 1500 кілометрів від фронту, коштує близько 2600 доларів. Особливо дорогою стала доставка пального. «Вот так» передає, що перевезення бензину із Вороніжа до Севастополя оцінювалося у 15 600 доларів або у 12 доларів 30 центів за кілометр. Російські перевізники дедалі частіше відмовляються працювати на Кримському напрямку. За словами одного із далекобійників із Краснодарського краю, якого цитує «Вот так», великі компанії намагаються мінімізувати власні ризики та передають доставку стороннім підрядникам. Якщо вантажівка або товар потрапляє під удар, страхування на окупованих територіях фактично не працює, а збитки можуть перекладатися безпосередньо на перевізника. Наслідки уже відчувають і мешканці півострова. Терміни доставки товарів збільшуються, а вартість логістики продовжує зростати. Війна поступово перестає бути для Криму чимось далеким і починає проявлятися у вартості бензину, цінах у магазинах та тарифі на кожен кілометр доставки. Ізоляція Криму від материкової Росії стала для України одним із стратегічних пріоритетів. Київ намагається змусити Москву вирішувати, скільки ресурсів вона готова витратити на утримання і оборону півострова. Криза в РФ. Удари по НПЗ дорівнюють удар по економіці, логістиці і бюджету війни. Удари по її нафтопереробних заводах призводять до системного збою, падає виробництво бензину і дизеля, зупиняються або працюють із неповним завантаженням великі заводи, зростають оптові і роздрібні ціни, з'являються черги на АЗС, регіони вводять ліміти, а влада змушена керувати ринком у ручному режимі. За оцінками Financial Times, паливна криза в Росії найважча із часів розпаду СРСР. Українські удари вибили до 40% російської нафтопереробки. А на собі кризу вже відчувають близько 50 мільйонів росіян, тобто приблизно 35% населення країни. Дефіцит палива. Найочевидніший вплив. Росія зіткнулася із нестачею пального. Як пише Wall Street Journal, станом на 20 червня не працювало близько 28% російських нафтопереробних потужностей. Проблема вже не в логістиці чи ринковому дисбалансі, а у фізичній нестачі пального. За підрахунками «Нової газети Європа», регулярні удари Збройних сил України по НПЗ забрали у березні-липні із російського ринку близько 2,7 мільйонів тонн бензину, майже місячне споживання країни, яке становить приблизно 3,3 мільйонів тонн. З дизелем ситуація аналогічна. Постраждалі заводи недовиробили за той самий період близько 6 мільйонів тонн дизельного пального при внутрішньому споживанні у близько 3,5 мільйони тонн на місяць. Порівняно із осінню 25-го року ситуація стала значно гіршою. Тоді російський ринок втратив приблизно 0,7 мільйонів тонн бензину і під 1,5 мільйона тонн дизеля. Тепер втрати на бензині майже у 4 рази більші. У березні 2026 року удари зупинили Киришський, Ярославський і Саратовський НПЗ,
А у квітні атаки посилилися, у травні стали регулярними, а після ударів по Московському, Нижегородському НПЗ і комплексу Танеко у Татарстані простоюють уже 40% потужностей. Нова газета «Європа» вказує, що зараз установки на 16 НПЗ повністю або частково не працюють, або працюють із неповним завантаженням, а найдовше – Киришський і Ярославський заводи. Серед найбільш постраждалих також Норсі, Новокуйбишевський, Сизранський і Туапсинський НПЗ. Страждає роздрібний ринок пального. Наслідок ударів по НПЗ уже видно на заправках. Дефіцит на АЗС, черги і ліміти. Частина заправок стоїть сухою, на інших десятки і сотні авто у чергах. У Сибіру та на Північному Кавказі люди стоять у чергах всю ніч. В Іркутській області влада навіть почала встановлювати біотуалети вздовж багатокілометрових черг. У більшості регіонів запроваджують обмеження на продаж пального. Тексти Org.ua ведуть інтерактивну трекер-карту дефіциту пального на АЗС РФ. Кожна точка показує, чи є пальне, чи його мало, чи на станції черга. Сама карта не є повною картиною, дані залежать від користувачів і можуть оновлюватися нерівномірно. Але вона добре показує, що проблема стала масовою, видимою і щоденною. Паливна криза дедалі глибше охоплює регіони РФ. Важні історії на основі повідомлень читачів описують закриття АЗС, черги, ліміти і зростання цін у різних регіонах Росії. Продаж пального в каністри заборонений, обмежують обсяг заправки, вводять ручні списки, QR-коди або пріоритет для окремих категорій транспорту. В Москві та Підмосков'ї обмеження запроваджували навіть великі мережі. На АЗС «Газпромнефті» одному клієнту дозволяли відпускати не більше 30 літрів бензину або 60 літрів дизеля за одну заправку. На частині АЗС «Лукойла» фіксували ліміти від 20 до 30 літрів. Це важливо не лише як побутова деталь, а як ознака того, що дефіцит дійшов до системно важливого столичного ринку. Обмеження на заправках «Лукойла» в Московській області почали з'являтися іще наприкінці травня, слідом за Петербургом, Кримом і прикордонними регіонами. Тоді встановили ліміт до 100 літрів бензину на один чек. До середини червня такий самий ліміт запровадили і для дизельного пального. У Московському регіоні ситуація загострилася після того, як через удари БПЛА двічі за 3 дні загорявся московський НПЗ у Капотні, який забезпечував від 35 до 40% потреб столичного регіону у моторному паливі. Обмеження на відпуск пального діють у 58 регіонах Росії. У 22 із них запроваджено загальні регіональні норми. В абсолютній більшості інших регіонів про обмеження пишуть користувачі у соцмережах. У середині червня ліміти з'явилися і на заправках у самій Москві. Що таке 10 літрів? Включи колонку. Жабу стояла! Ну і стояла би! Масштаб проблеми особливо відчутний з огляду на роль московського регіону. У Москві та області зареєстровано 14% усіх легкових автомобілів у Росії. На регіон припадає 19% загальноросійського обсягу автомобільних вантажоперевезень і 40% пасажирських авіаперевезень. Російська влада при цьому намагається демонструвати контроль над ситуацією. Проте низка повідомлень про те, що пишуть російські інсайдерські канали із розрізнених пазлів, складається у повноцінну картинку. Із першого скріна дізнаємося, що російська влада перенаправила частину пального із армії на потреби Москви. Логіка зрозуміла. Вся історія Росії, СРСР доводить, що загалом регіони у політичній боротьбі пасивні і сприймають будь-яку владу, яка заволодіє столицею. Тому для Кремля важливо, щоб у Москві не було навіть натяків на протести і восени парламентські вибори. Водночас в армії це викликає, як мінімум, негативну реакцію. Другий скрін свідчить, що у російських містах почалися проблеми з громадським транспортом. До паливної кризи додався ще й дефіцит бюджетних коштів, адже значну частину ресурсів влада спрямовує на залучення нових контрактників для війни через рекордно високі одноразові виплати за підписання контракту з армією РФ. У більшості регіонів розмір одноразової виплати за укладення контракту становить від 2,5 до 3,4 мільйонів рублів. Це приблизно від 32 до майже 44 тисяч доларів. В окремих регіонах суми іще вищі та сягають 4,5 мільйонів рублів. Це близько 58 тисяч доларів. Логістика і ретейл. Пальне стає прихованим податком.
Паливна криза швидко переходить із заправок у логістику. РБК повідомило, що продуктові ретейлери звернулися до уряду із проханням надати їм пільги для забезпечення поставок продуктів на тлі зростання попиту на пальне. Серед запропонованих заходів пріоритетне заправлення фури з продуктами, виділення окремого пулу АЗС, мораторій на штрафи за перевантаження та заправка без черг і лімітів. Це означає, що паливний дефіцит починає бити по товарах із частими поставками: молоко, хліб, м'ясо, овочі, охолоджена продукція. Якщо вантажівка довше шукає дизель, перевізник закладає час очікування в тариф, постачальник у ціну доставки, а магазин у кінцеву ціну на полиці. Це доповнюється зростанням вартості автоперевезень до 10% через проблеми із заправкою. Таксі також стає менш доступним, хоча агрегатори певний час можуть стримувати кінцеві ціни. У практичному вимірі бензин і дизель перетворюються на новий прихований податок на їжу, пересування і повсякденну економічну активність. Саме тому паливна криза небезпечна для Кремля. Вона не виглядає як абстрактна макроекономічна проблема. Її бачать у чергах, у зростанні тарифу за доставку і у подорожчанні базових товарів. Дизельний експорт майже зупинився. І ще один показник глибини кризи – майже повне згортання морського експорту російського дизельного палива. Нафтові компанії зупинили морський експорт дизеля навіть без офіційної заборони, а відвантаження фактично зберігаються лише із експортного газоконденсатного комплексу «Новатека» в Усть-Лузі. Це різка зміна для країни, яка за нормальних умов мала значний профіцит дизеля – приблизно 85 мільйонів тонн виробництва проти 46 мільйонів тонн внутрішнього споживання. Росія забезпечувала близько 10-ї частини світової торгівлі дизельним пальним, тому просідання експорту створює додатковий тиск на бюджетні надходження. Російських виробників попросили перенаправляти залишки дизельного пального на внутрішній ринок, передусім до столичних регіонів, на південь Росії та до агросектору із високим сезонним попитом, де тривають польові роботи. За даними Національного біржового цінового агентства, виробництво дизеля скоротили на 7 великих НПЗ і газопереробних підприємствах, що зазнавали атак українських безпілотників: Астраханському ГПС «Газпрома», Кириши нефті-Оргсинтезі, Сургут нефтігаза, Рязанському, Куйбишевському та Волгоградському НПЗ, комплексі Танеко і Московському НПЗ «Газпромнефті». На ці підприємства припадає близько третини усієї російської переробки. Імпорт не закриває діру. Росія, яка десятиліттями була великим експортером нафтопродуктів, тепер змушена розглядати особливо принизливий для неї маневр – імпорт бензину. Постачання бензину із Білорусі у червні досягли рекордних 6 тисяч тонн на добу. Москва розглядає поставки також із Казахстану та Індії, але ці обсяги занадто малі, щоб радикально змінити ситуацію. За даними The Korea Times, Росія отримала щонайменше 60 тисяч тонн бензину з Індії морем, а загалом планує імпортувати до 400 тисяч тонн бензину за місяць із різних країн, тоді як місячне споживання в Росії становить близько 3,3 мільйонів тонн. Тобто, це перекриє лише кілька днів літнього попиту. Білорусь може дати лише від 1 до 2 мільйонів тонн бензину на рік, при російському річному споживанні 42-44 мільйони тонн. Це радше аварійна підтримка, ніж повноцінна заміна втраченої переробки. Імпорт також не вирішує проблему ціни. За оцінкою трейдерів, яку наводить нова газета «Європа», імпортний бензин може коштувати близько $2350 за тонну разом із податками. Щоб зробити таке пальне доступним у роздріб, державі доведеться різко збільшувати субсидії, тобто перекладати витрати дефіциту на бюджет. Москва намагається підтримувати тональність «усе під контролем». Прес-секретар кремлівського диктатора Пєсков визнав переговори про імпорт нафтопродуктів за прийнятними цінами і заявив, що це має збити ажіотажний попит. Ціни. Інфляція відстає від ринку. Офіційна статистика показує лише частину проблеми. За Росстатом із 10 березня до 29 червня бензин АІ-92 і АІ-95 подорожчав від 9 до 9,5%. Дизель на майже 10%, а за перше півріччя ціни зросли більш ніж на 11%. Більше, ніж за весь 2025 рік. Але трейдери кажуть, що реальна картина гірша. У мережах великий вертикальний
вертикально інтегрованих компаній пальне подорожчало приблизно на 10%, а на незалежних АЗС, залежно від регіону, на 12%, 30%, подекуди навіть на 40%. Найсильніше злетіли оптові ціни. За даними трейдерських груп, дизель із середини березня подорожчав із приблизно $821 за тонну до $1880. 92-й виріс із $881 до $1975 за тонну, 95-й із $940 до $2022. І навіть за такими цінами пальне часто неможливо купити. Угоди зриваються, поставки переносять на 2-3 місяці, а на базах залишки мінімальні. На чорному ринку в Криму бензин вже продають за 450 рублів за літр або за 262 гривні. Через масштабну паливну кризу, викликану ударами дронів по російським НПЗ, у РФ різко зріс попит на гужовий транспорт. У регіонах жителі сіл почали масово купувати робочих коней як альтернативу позашляховикам, завдяки чому близько 1000 тварин уникли забою. Зниження стандартів якості – ознака аварійного режиму. Росія вже думає не лише про імпорт, а й про перехід до гіршої якості пального. Reuters повідомляло, що Москва може тимчасово дозволити виробництво та імпорт пального нижчої якості, а Комерсант писав про можливе повернення бензину стандарту Євро-2, забороненого в Росії з 2013-го. У такому пальному вміст сірки у 50 разів вищий, ніж у Євро-5 – 500 мг на кілограм, а бензолу у 5 разів більше – 5% проти 1%. Теоретично Росія має ресурс для виробництва додаткових обсягів бензину гіршої якості. Її заводи щороку виробляють від 15 до 18 мільйонів тонн нафтової сировини легких фракцій, яка у звичайній ситуації йде на експорт. Із неї можна зробити щось схоже на бензин за допомогою добавок і спрямувати на внутрішній ринок. Але проблема в тому, що ці обсяги теж потрібно десь виробити. А майже всі великі заводи у європейській частині РФ повністю або частково зупинені. Тобто, навіть повернення до бруднішого пального не гарантує швидкого зростання пропозицій. Ремонт НПЗ – це місяці, а не тижні. Швидко відремонтувати пошкоджені НПЗ Росії також не вийде. За оцінкою експертів, прості об'єкти, резервуари, допоміжні ділянки, трубопроводи або частини інфраструктури можна відновити відносно швидко. Але коли пошкоджені установки глибокої переробки, компресори, насоси, автоматизовані системи управління, трансформатори або технологічні блоки, ремонт може тривати місяцями. Через санкції, дефіцит імпортних компонентів слабким місцем стають нестандартні металоконструкції, а спеціалізоване обладнання із довгими строками виробництва і доставки. Саме тому повторні удари по вже пошкоджених НПЗ особливо болючі. Вони не просто додають нові руйнування, а зривають уже розпочаті ремонтні цикли, зміщують графіки і збільшують дефіцит підрядників. Торік Росія ще встигала ремонтувати частину пошкоджених заводів, але цього року темп українських атак перевищує її здатність відновлювати переробку. Бюджет війни і ризик для видобутку. Якщо НПЗ стоятимуть далі, удар може дійти не лише до переробки, а й до видобутку нафти. Поки що система частково балансується за рахунок збільшення експорту сирої нафти замість продукції із вищою доданою вартістю. Однак цей запас міцності не є нескінченним. У квітні та травні 26-го року російський видобуток нафти уже був приблизно на 5% нижчим, ніж роком раніше. Станом на 10 липня 26-го року ситуація на внутрішньому паливному ринку Росії уже почала набувати системного характеру. За даними Reuters, виробництво бензину в Росії впало приблизно до 65% від середнього сезонного попиту. У розпал літнього сезону добова нестача бензину оцінюється у 40-45 тисяч тонн, або близько 35% від потреб ринку. Для порівняння, і ще у червні дефіцит оцінювався приблизно в 25%, тоді як пікове добове споживання бензину в Росії становить близько 115-120 тисяч тонн. Проблеми торкнулися найбільших виробників пального в країні. Через пошкодження та вимушені простої постраждали Норсі, Омський НПЗ та Саратовський НПЗ. Підприємства, які належали до ключових постачальників бензину на російський ринок. Якщо ж одночасно під удар потраплять експортні маршрути через Чорне море або Балтику, Росія може зіткнутися із ситуацією, коли їй просто не буде куди подіти сировину.
Це вже тисне на федеральний бюджет. Нафтогазові доходи федерального бюджету РФ у січні-травні 26-го року скоротилися на третину – до 2,9 трильйонів рублів, або ж до 37,83 мільярдів доларів. Ціна на російський Уралс, що використовується для розрахунку податків російських компаній, уже опускалася до близько $50 за барель за ціни Brent на рівні $72-74 і бюджетного орієнтиру Росії у $59 за барель. Для російського бюджету війни це подвійний удар. Менше переробки означає менше доходів від продукції, дорожче утримання внутрішнього ринку і слабші доходи від нафти. Політичний ефект і кошмар Кремля. Паливна криза стає політичною проблемою для Путіна. Wall Street Journal вказує, що дефіцит пального створює новий політичний виклик для Кремля. Війна, яка довго залишалася для багатьох росіян телевізійною картинкою, тепер стає реальністю. Через черги, ліміти, зростання цін і побутове приниження нафтової держави, яка раптом не може стабільно забезпечити власних громадян бензином. Путін вперше визнав проблему публічно, заявивши, що черги на АЗС і труднощі для бізнесу та аграріїв залишаються. Німецький економіст Яніс Клюге вважає, що сам факт його реакції свідчить, криза стала надто масштабною, щоб її ігнорувати. Водночас охорона Путіна тепер схожа не на систему безпеки, а все більше на політичну ізоляцію. За даними російського видання «Вьорстка», який посилається на указ Путіна, чисельність центрального апарату Федеральної служби охорони мала зрости із 785 до 812 осіб. Це вже четверте розширення від початку повномасштабної війни. Кремль боїться дронів, диверсій, зовнішніх атак. Путіна не просто охороняють, його відрізають від ризику, від країни і від непередбачуваної реальності довкола. Небезпеку тепер вимірюють не лише лінією фронту, а й відстанню до Путіна. Нинішня криза накладається на регіональне невдоволення, передвиборчу нервозність і втому від війни. Влада намагається демонструвати контроль. Віце-прем'єр Олександр Новак заявляє, що запасів пального достатньо, губернатори говорять про контрольовану ситуацію, а Путін визнає проблему, але зменшує її масштаб. Проте сам факт, що Москва обговорює імпорт бензину, майже зупиняє дизельний експорт, дозволяє пальне нижчої якості, вводить ліміти на АЗС і просить ретейлерів працювати в особливому режимі, показує інше. Паливний ринок уже не працює нормально. Наслідки ударів по НПЗ. Отже, підіб'ємо підсумки. Удари по російських НПЗ роз'їдають головний актив Кремля. Відчуття стабільності, черги на заправках, дефіцит і дорожче пальне не валять режим, але підточують суспільну лояльність. Набагато важче продавати населенню переможну війну, коли люди у чергах за бензином, а на горизонті маячить нова мобілізація. Паливний дефіцит б'є по всій економіці. Дорожча логістика означає дорожчі товари, дорожчі послуги і вищу інфляцію. Економіка починає рухатися повільніше. Перспектива переходу від військового перегріву до стагнації стає дедалі реальнішою. Зниження обсягів переробки змушує Росію продавати більше сирої нафти замість нафтопродуктів. Кремль фактично обмінює продукцію з доданою вартістю на дешевший експорт сировини за значних знижок. Це прямий удар по бюджетним доходам. Росія опиняється перед неприємним вибором: або недоотримувати валютну виручку від експорту, або витрачати валюту на імпорт пального та компонентів. Обидва варіанти однаково погані для фінансової стійкості держави. Дефіцит пального змушує перекидати його через тисячі кілометрів із Сибіру та інших регіонів. Це створює додатковий тиск на перевантажену транспортну систему, яка вже працює в режимі воєнної економіки та розвороту торгівлі на Китай і Центральну Азію. Удари по НПЗ розпалюють внутрішню війну серед російських еліт. Фінансовий блок вимагає високих ставок для стримування інфляції. Промисловці та губернатори потребують дешевших кредитів для виживання бізнесу. Зростає фінансова тривожність населення. Люди починають шукати способи захистити заощадження, а банківська система отримує додатковий тиск у момент, коли кредитування і без того задихається від ставок. Російське сільське господарство неминуче відчує наслідки паливного дефіциту. Комерсант повідомляє, що проблеми із дизельним пальним починають впливати на аграрний сектор. Поки що ефект незначний, але нестача дизеля уже зсуває строки збирання врожаю. Дорожчий дизель означає дорожчу посівну, дорожчі жнива і дорожчий хліб.
Разом це вже не окремі перебої, а ланцюг вторинних ефектів, які поступово перетворюють паливо на іще один ресурс, за який доведеться боротися. Паливна криза виходить за межі автомобільних черг на АЗС і починає бити по прикладних секторах економіки. Вся економіка РФ уже починає задихатися. Україна перевернула війну всередину агресора. Удари по НПЗ стали для Росії не просто військово-технічною проблемою. Вони вибили частину переробки, порушили логістику, змусили перекидати експортні обсяги на внутрішній ринок, підштовхнули ціни вгору і створили дефіцит. Це саме той тип тиску, який працює не одним великим ударом, а тисячею дрібних порізів. Закриваючи одну діру, Кремль змушений знімати латки з іншої – з експорту, бюджету, логістики, ретейлу, регіонів і репутації держави, яка десятиліттями продавала світу нафту, а тепер сама шукає хоч якось вихід із паливної кризи. Як виявилося, невичерпні ресурси РФ не такі вже й невичерпні. Українські удари по нафтопереробним заводам, логістиці, перетворення Криму на острів можуть стати тим самим чорним лебедем для Кремля, оскільки стратегія тисячі порізів рано чи пізно спрацює. Напишіть в коментарях, а як ви вважаєте, що небезпечніше для Кремля? Мінус один танк на фронті чи мінус один НПЗ в тилу? Не скупіться на коментарі. Відповідь може бути вкрай нетактовною. Це відео створено за сприяння Національного фонду на підтримку демократії. НЕТ може не поділяти поглядів та думок, що висловлені у відео.